Підтримка та допомога. В Чернігів з робочим візитом завітала делегація представників уряду та посольства Королівства Норвегії на чолі з уповноваженою з гуманітарних питань в Україні Рейду Ноттерой. Вони зустрілись з освітянами міста та відвідали третю школу. Саме тут, завдяки їх сприянню, учні та учениці змогли повернутися за парти та розпочати поточний навчальний рік в очному форматі. Ми зараз знаходимося в третій школі, яка двічі була пошкоджена і другий раз. Всі прекрасно пам'ятають дату 19 серпня, фактично напередодні нового навчального року, коли вже, здавалось би, навчальний заклад хоч і в тривогах, в переживаннях, але готовий прийняти дітей. І дуже важлива була реакція і підтримка партнерів, які в дуже короткі терміни допомогли з відновленням. Тоді, внаслідок ракетної атаки на центр міста, постраждало подвір'я школи. Різною мірою було пошкоджено до 300 квадратних метрів стель, 15 дверей, 93 вікна, 7 кабінетів, спортивна зала та бібліотека повністю залишились без вікон. Виготовлення та встановлення останніх повністю профінансувала німецька організація GIZ. Але ж крім вікон, тріщини, двері, які не закривались, укоси кругом, які були ушкоджені, або ж тріщини на стінах, чи при встановленні вікон, там, де було ушкодження, все це також потребувало допомоги. І ми дуже вдячні Норвезькій раді у справах біженців, які відгукнулись буквально зразу після GIZ і фактично взяли на себе більшу частину з перерахованих робіт. Звісно, долучилася також Чернігівська міська рада, тому що вони робили вже зовнішні укоси і частину дверей. Окрім цього, розповідає Олена Яковчук, за ініціативи та підтримки НРСІ вчителі початкових класів школи змогли пройти навчання з психосоціальної підтримки та вже сьогодні використовують набуті знання на практиці. Програма так і називалась «Програма з покращення навчання». Такі, знаєте, прийоми самодопомоги і цикл занять для дітей, щоб навчити дітей також прийомам балансування своїх емоцій, долання стресу, тривожності. І за рахунок цього, звісно, покращення навчання. Вже зараз, за результатами опитування, яке також провели представники Норвезької ради у справах біженців, 78% учнів із тих, які долучаються до такого навчання, хоч і невеличке, але проявили покращення саме з предметів. З початку повномасштабного вторгнення в Чернігові зазнали руйнувань близько 80% освітньої інфраструктури. І відновити все це власним коштом місто не під силу, говорять освітяни Чернігова. Відтак, міжнародна співпраця надважлива, адже це можливість отримувати якісну освіту навіть в умовах війни. Представники Норвегії, в свою чергу, висловили беззаперечну підтримку та запевнили, що допомагатимуть Україні і надалі. Те, що ви робите сьогодні, і те, що ви нам показуєте, це чудовий приклад турботи про освіту та добробут дітей. І це й надалі буде нашим пріоритетом. Ми – великі прихильники та донори України. Ми підтримуємо українських дітей та освітню галузь. І це дуже важливо для нас. Ми справді дуже раді бачити ваші досягнення та все, що ви робите для дітей. І я дійсно вражена. Ми щиро дякуємо, що ви сьогодні тут і що показали нам все це. Це дійсно багато для нас значить. Дякую. Нагадаємо, внаслідок ворожих обстрілів та бомбардувань в Чернігові було пошкоджено 37 з 52 дитсадків та 27 з 34 шкіл. Дві з них було зруйновано повністю.